вирішили підтримати чесне судочинство. Ми не можемо стверджувати, хто вбивця чи не вбивця. Ми не слідчі органи, але ми хочемо, щоб слідчі органи були чесними. Справа Павліченків – це остання крапля в морі свавілля. Зараз в Україні таких, як Павліченко, сидить добрих пару сотень людей, які є частиною цього безпреділу, який твориться в нас в країні. І сьогодні Павліченки, а завтра може бути кожен із нас. Ми тут для того, щоб сказати, що, по-перше, жодна доля людська не може бути кинута на асфальт. За кожною людиною стоїть цілий світ. Ми тут для того, щоб сказати всім, що люди, не будьте байдужими до чужої біди. Якраз музиканти скоріше або глибше реагують на несправедливість. Адже кожен із нас в піснях своїх говорить про те, як він бачить справедливість, чесність, добро, любов. Як не нам першим кричати людям, ми бачимо несправедливість. Люди, зверніть увагу, прийдіть, підтримайте. Сьогодні, повторюю, вони, а завтра можеш бути ти.